Друзі, всім привіт з українських мальовничих Карпат! Вітаю вас з новорічними святами, бажаю вам здоров'я, усвідомленого життя і здійснення всіх ваших істинних намірів. Сьогодні я покажу вам рум-тур в будиночку в Славському, в який я приїхала. Він називається Mount Hotel. Тут є два будиночки. Ось цей розрахований на 4 людини. І ось цей на 2 людини. Я приїхала сюди на 2 дні. 7-8 січня. Ось такий ось чудесний вид відкривається на Славське. Є два готелі, два будиночки. Барн Говерла і Барн Монблан. Я в ньому живу. Зараз вам його покажу. Ось така ось прекрасна тераса. І я спеціально закрила так, як було до мене, для того, щоб було максимально цікаво відкривати потім ці вікна з прекрасним видом. Ось зараз я зніму чоботі. І разом з мамою ми відкриємо ці прекрасні вікна і побачимо, який буде класний вид. Дуже чудова гірлянда. Я приїхала сюди, коли була ніч. І це дуже гарно виглядає ввечері. Таке все різдвяне, все таке файне. Тут такий прекрасний білий вішак. Тут є камін, який я буду топити. А тут класний Санта, чи хто це, такий малесенький. А тут прекрасні книги і мої улюблені олівці, якими я дуже люблю малювати. Саме такі дерев'яні, тут такі рушнички, пледики, двохспальне ліжко. Ось така класна софа. Мені дуже подобається, як баранчик. Є картина. Тут дуже класне місце, не знаю, можна навіть лежати, спати. Класні подушки. І гестбук. Дуже цікава штука. Типу, люди залишають свої відгуки. І зараз ми з вами відкриємо вікна. Що дуже цікаво, насправді. Бо, типу, я приїхала вночі, а потім я вранці відкриваю і така... Вау, який вид! Просто який вид! І це дуже б'є саме, знаєте, по гормонах радості. Типу, ти не знаєш що. І тут такий відкриваєш і такий вау! І просто... Кайф. Зірка. Ти прекрасна. І зараз відкриємо з вами ось цю частину, найцікавішу. Який вид божественний. Я просто вау, дякую. Щоденник самопрограмування, ти працюєш. Буду писати ще більше. І тепер, коли світло, кімната виглядає ось так. Набагато все змінюється дуже сильно, коли ти відкриваєш вікна. Далі в нас іде така мінімалістична кухня, як я дуже сильно люблю. В дуже класних кольорах. Є рушнички. Я посудомийка навіть. Вау. Є дуже класна чорна мочалка, яка мені чомусь запала в очі, бо я дуже люблю чорний і нестандартно. І оця щіточка прикольна. Тут є пульт для гірлянди. Можна змінювати собі тарифи, хотіла сказати, режими. Блін, який вид кожного разу змінюється, тепер теплі такі кольори від сонця. Дуже мені теж подобаються свічки і ось ця ось, не знаю, калина. Це дуже доповнює цей новорічний вайб. Є також плита, така ідеальна, дуже гарна. Але мені не потрібна, бо я буду їсти тільки фрукти. Але це теж дуже комфортно, типу, для інших, якщо буде готувати. Є чайники для чаю. Для чаю є кавоварка, є тостер, є чорний чайочок, є кавуся, є мед і цукор, який там тростинний шугар, коричневий, коротше. Цукор, є також олія оливкова, є сіль якась,
і чорний перець. Це насправді дуже класно, дуже комфортно. Звісно, вже всі прилади, дуже класні ножі. Є чашечки, посуд, такі штучки, навіть оця для молока. Цікаво. І мої вже авоськи я тут поскладала. Також є такі от блендер, навіть є, блін, навіть можна горіхову пасту робити, і смузі. Є кастрюлі, є тарілочки. Це дуже класно. Далі йде ось такий ось холодильник. В ньому у мене сік арбузовий. Є теж морозильна камера. І там є льодик. Тобто дуже багато класного місця. І що я знайшла, така думаю, блін, хочу спити сік з бокалів. Така, ага, мають ж тут бути бокали. Така, є, круто. А це, до речі, мій раціон на наступні 2,5 дні. Ось так ось запаслась, сама привезла з собою чіпси, печені сонечком, цукерочки, жирочки, картопелька, яблучка космос, грейпфрутик, яйця дракона, дуже смачні пончики зі смаком карамелі фіників, загорівший банан трошки спікся, рушка, попкорн до кіна. Дивіться, беріть оце, дуже смачний, насправді. Не захочеться після нього пити. І натуральна сілька. Ось так я буду харчуватися. Далі в нас іде вбиральня. Теж мега біла, мінімалістична, як я люблю. Тут теж є вікно, тут теж всякі такі штучки є. Все дуже комфортно, дуже класно. Душ. Широкий. І є вікно. Це теж дуже прикольно насправді. Ти не відкриваєш, що такий. І знаєте що? Найкрутіша родзинка цього готелю в тому, що ти такий сідаєш на унітаз. Сів. І в тебе відкривається вид на гори. Просто. Знаєте, насправді дуже мало готелів, коли ти можеш сидіти робити свою справу і дивитися на вид з гір. Ще ось такий от прекрасний з моїм фруктовим столом. Тому це мега круто. Не знаю, я прям інсайт наче зловила вчора, тому що це реально дуже класно. І геть забула вам розповісти, тут є навіть скруті-поті. Хто не знає, що це таке, це підставка для сидіння на унітазі. Тобто ми з вами неправильно какаємо, тому що коли ми сидимо на унітазі, у нас пережимається кишка і ми погано какаємо. Тому включайте відео «Сквоті-поті», дуже веселий, смішний. Нам його включили, коли я вчилася в універі в Варшаві на маркетинговій, і нам включили цю рекламу, показали, як файно можна продати просто підставку для унітазу за $100. Тому от знаєте, що ми неправильно сидимо на унітазі і треба взагалі какати сидячи. Ото я на природі отак присів і покакуляв. І тоді нічого не зажимається, ніяких проблем не виникає. Тому ще одна ізюминка. І знаєте, я дуже рада, що я приїхала сюди одна, тому що такі місця, вони дуже класні для перезагрузки, для повернення до себе, для того, щоб почути себе, бо тут тотальна тиша, тут тебе нічого не відволікає, навколо тільки природа, зміна дня, тобто то сонце світить, то туман, все переходить плавно, тобто тут немає поспіху. І ти можеш зосередитись на собі, ти можеш зосередитись на всіх своїх справах. Я дуже люблю сидіти зі своїм блокнотом і постійно щось виписувати, або просто сидіти і спостерігати. І знаєте, типу, можна здатися, що 2 дні це мало, але насправді, якщо встати о 6 ранку, як зробила це я, то день іде максимально довго, особливо якщо ви не сидите в телефоні, а максимально взаємодіяти з тим, що вас оточує. Тобто це дослідження цього ж самого будинку, тобто вдивлятися в кожну дрібничку, там читати книжки, перегортати, чи вдивлятися в ту картину, що позаду, чи сидіти за столом їсти і дивитися ось на цей вид.
Тому моя вам щира порада – це інвестувати в свій стан, в своє наповнення, в свій спокій, який мега важливий в наш час. І так само інвестувати в український бізнес, який робить дуже класну справу. І виграють дві сторони – він-він. І ви отримуєте задоволення, наповнення візуальне. Я, наприклад, людина-візуал, який просто кохає все, що бачить, якщо воно зроблено красиво. І також відчувається, що ці будинки зроблені реально з любов'ю, тому що тут все дуже гармонійно, немає якогось перевантаження речима чи в дизайні. Не знаю, для мене мега гармонійно все, дуже красиво, все зі смаком, навіть та чорна губка, вона просто запала в душу, і вид з туалету теж мега крутий. Всім моїм підписникам дарую 10% знижки на проживання в цих класних готелях з промокодом MANCH10. Приїжджайте і насолоджуйтесь. Якщо ви приїжджаєте компанією на 4 людини, то будете жити там, в Говерлі, так сказати. Або, якщо на 2, то в Монблані. Тут мега класно. Типу, перше моє враження і перше, що я написала дівчинці, з якою я спілкувалася в цьому готелі, це те, що це просто казка. Я ж кажу, я приїхала сюди вночі, і воно все таке круте. О май гад, мені просто немає слів. Треба приїхати, треба це все відчути. І саме, знаєте, відчуття того, що ти сам навколо нічого, нікого немає, ти десь далеко, це взагалі крутяк. Тому бажаю вам дуже класних, класного життя взагалі просто. Кожний день це свято, пам'ятайте це, не святкуйте ті традиційні свята, які є, а святкуйте кожного дня те, що ви просто живі, що у вас світяться очі і те, що ви можете ходити. Дякую вам за перегляд, а я біжу гуляти, хочу подихати цим свіжим повітрям, і там сонце вийшло, хочу отримати вітаміну Д. Все, дякую, всіх дуже сильно люблю, і ще буду більше знімати такого надихаючого, класного контенту. Обов'язково залишайте коментарі, що вам сподобалось, або свої поради, свої готелі, чи класні місця в Україні, в Карпатах, де ви були, і які у вас враження. Я обов'язково поїду і буду насолоджуватися. Все, па-па!